В умовах повномасштабного вторгнення маркою Укрпошти стало своєрідним символом успіху. Затоплення російського крейсера «Москва», пошкодження Кримського мосту, звільнення Херсона. Укрпошта реагувала на ці та інші епізоди війни марками з відповідними мотивами. Марки здобули популярність серед українців, бо несуть у собі історичну цінність, фіксуючи українські здобутки у війні. І серед росіян, бо ж цією популярністю можна маніпулювати і створювати вже фейкові марки для просування своїх фейкових наративів. Так, кремлівські телеграм-канали поширили фото стенда із маркою, на якій зображене вантажне судно, що врізалося у міст в Балтиморі 26 березня 2024 року. Фейкороби заявляють, начебто таку марку випустила Укрпошта. Що ж сталося і чому, на думку росіян, українці могли б присвятити цій події марку? 26 березня 2024 року контейнеровоз «Далі», який ходить під прапором Сінгапуру, врізався в автомобільний міст Френсіса Скотта Кі в Балтиморі. Судно йшло з американського міста Балтимор до Коломбо на Шрі-Ланці, а під час проходження мосту втратило керування. Росіяни заявляють, нібито капітаном корабля, який врізався у міст, був громадянин України. Свою інформацію вони підтверджують скріншотами картки капітана на сайті Baltic Shipping. Це неправда. Обидва капітани судна «Далі», яке врізалося у міст, були громадянами США. Це підтвердила судноплавна компанія Synergy Marine Group, яка керує судном «Далі». На сторінці Baltic Shipping, скріншот з якої поширюють росіяни, вже видалили карту українця. Проте його анкета збереглася в архіві, де він справді позначений як капітан. Та українець не керував цим судном під час зіткнення. Це доводять скріншоти із хронологією виходів судна у море, які зробив фактчекер BBC Шаян Сардарізаде до того, як анкету українця видалили. На фото можна побачити, що громадянин України з ID 33401 керував контейнеровозом «Далі» з березня до липня 2016 року, після чого інформація про капітанів судна на сайті більше не оновлювалася. Ба більше, зіткнення не було навмисним, а сталося випадково, про що повідомив президент США Джо Байден. Експерти в морській галузі кажуть, що ймовірною причиною зіткнення могла бути помилка членів екіпажу або несправність механізмів керування судна. Повернемося до марки. За ключовими словами, нам вдалося знайти оригінальне фото стенда з маркою. Насправді на стенді зображено Кримський міст. Це марка фотозона під назвою «Бавовна над Кримським мостом», яку встановила на Хрещатику громадська організація «Рух Чесно». Оригінальне фото із Кримським мостом опублікував у своєму інстаграмі фотожурналіст Едрам ще 9 жовтня 2022 року. Отже, пропагандисти змінили зображення Кримського мосту на судно в Балтиморі у фоторедакторі. Це не вперше, коли за допомогою марок росіяни намагаються дискредитувати українців. Наприклад, у вересні 23-го року російські телеграм-канали поширили інформацію, що Укрпошта випустила поштову марку із зображенням Ярослава Гуньки, ветерана дивізії СС Галичина, якому аплодували в парламенті Канади. Нагадаємо, 22 вересня 2023 року Володимир Зеленський здійснив офіційний візит до Канади. В рамках цього візиту президент України виступив у парламенті. Після виступу Зеленського спікер Палати громад Ентоні Рота привітав присутнього на засіданні Ярослава Гуньку як героя Другої світової війни та відзначив його боротьбу за незалежність України. Всі присутні аплодували Ярославу Гуньці. Згодом журналісти з'ясували, що Гунька служив у дивізії СС Галичина. Це добровольчий підрозділ Збройних сил нацистської Німеччини, до якого входили переважно українці. Ентоні Рота після численних звинувачень пішов у відставку, а прем'єр-міністр Канади Джастін Трюдо публічно вибачився за інцидент. Утім, немає конкретних доказів та свідчень, чи був Гунька причетний до скоєння воєнних злочинів під час Другої світової війни. Ані Нюрнберзький процес, ані комісія Дешена у Канаді не звинувачували дивізійників у вчиненні воєнних злочинів. Володимир Зеленський виступив у парламенті Канади 22 вересня, а 27 вересня вийшов один із пропагандистських постів про фейкову марку. Вкрай малоймовірно, що за 5 днів Укрпошта встигла розробити макет нової марки, надрукувати та випустити її в продаж. Фактчекери видання Reuters звернулися до Укрпошти за офіційним коментарем. Представник компанії підтвердив, що Укрпошта не випускала марку із зображенням Ярослава Гуньки. Центр стратегічних комунікацій та інформаційної безпеки також підтвердив, що поштова марка є фейком. Інформації про випуск марки із таким зображенням немає ні на сайті, ні в Фейсбуці, ні в телеграмі Укрпошти.
На одній із картинок у пропагандистському пості можна помітити штрих-код. Ми відсканували його за допомогою сервісу Barcode Lookup та з'ясували, що він належить поштовій марці «Вільні, незламні, непереможні», випущені до Дня Незалежності України 22-го року. На фейковій марці є напис «Ярослав Гунька – Герой України». Утім, Ярослав Гунька не має звання Героя України. На офіційному сайті президента України інформації про нагородження Гуньки немає. Також на марці не вказаний номінал та країна, що випустила цю марку. Для фейкової марки пропагандисти використали світлини із засідання парламенту Канади, на якому і лунали оплески Гуньці. Зокрема, фотографія Володимира і Олени Зеленських на фоні праворуч від фейкової марки та фото самого Гуньки ліворуч, яке, можливо, взяли із численних відеозаписів з парламенту. З фотошопом російські фейкороби працюють давно. У 22-му році в мережі поширювали фото нібито нової української марки, на якій зображені висічені з каменю портрети Зеленського, Хрущова, Бандери та Петлюри на горі Рашмор. Гора Рашмор – це відома на весь світ скеля, національний пам'ятник, що знаходиться в США у штаті Південна Дакота. Монумент являє собою висічені на гранітній скелі особи чотирьох президентів США – Вашингтона, Джеферсона, Рузвельта та Лінкольна. Саме ці президенти, на думку американців, зробили найбільший внесок у розвиток країни. На офіційному сайті Укрпошти немає згадок про випуск нової марки із зображенням Зеленського, Хрущова, Бандери чи Петлюри. Зворотній пошук другого фото з публікації приводить до ідентичного зображення, але з маркою «Руський воєнний корабль» – все. У дописі на сторінці Укрпошти у Фейсбуці від 23 травня 2022 року йдеться про анонс продажу цієї марки. Приклади усіх цих фейків показують, що піддавати сумніву варто не лише те, що читаєш, але й те, що бачиш. Головний інструмент для перевірки фото і відео – це зворотний пошук зображень у різних системах – TinEye, Google Lens, Bing тощо. Часто завдяки такому пошуку вдається знайти оригінальне зображення або ж принаймні підказки, де продовжити перевірку. Також можна скористатися сервісами Photo Forensics чи Forensically. Якщо окремий фрагмент на фото додали пізніше, наприклад, за допомогою фотошопу, при перевірці він буде яскравішим за інші елементи зображення. І, звісно, шукати перше джерело. Так, жодної з розібраних нами марок на сайті Укрпошти не було.